Мої вітання на Суспільному. Тема дня. В студії для вас сьогодні працює ведуча юнометражка, переклад на мову жестів Ольга Рибак. З вересня хмельницькі пенсіонери знову можуть стати студентами. Хмельницький університет третього віку вже завершує вступну кампанію. Започаткували його на базі міського територіального центру соціального обслуговування. У травні цього року перші 460 випускників отримали сертифікати про закінчення навчального закладу. Отож, про нові можливості для тих, кому за 50, сьогодні говоримо у темі дня з Іриною Ковальчук, директором Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування. Мої вітання. Я вітаю всіх глядачів. І от перше питання, вже маєте перших випускників цього року. Ту мету, яку ставили, коли започатковували університет, і от чи досягли її вже от цьогоріч? Звичайно. Ну, по-перше, по кількості набраних слухачів. Ми планували 300 чоловік, випустили 460, як ви сказали. Метою було підвищення комунікабельності людей старшого віку, їх життєвої активної позиції, мотивації для навіть творчих таких процесів, які вони в своєму основному житті ще не досягли. І як спостерігалось під час занять, пульс був в нормі. Тиск теж, за погіршенням самопочуття не звертались. Це жарти. Але те, що вдалося, свідчить про те, от ви згадали, що випуск у нас був, так тільки в організації випуску приймали участь коло 200 чоловік. Я думаю, це говорить про те підвищення активності, яке, чого ми намагалися досягти. Дякую, пані Ірино. На випускному вечорі концерт, який влаштовували випускники закладу, була і наша знімальна група. Як це відбувалось у травні, нагадає нам Ірина Аріон. Прошу. У міському будинку культури святкують перший випуск університету третього віку. 420 студентів отримали сертифікати про закінчення вишу. Усі вони – пенсіонери. Миколі Славінському 80, каже, вчив одразу дві мови. Я польську вчив і українську. Питають мене багато, а що ти не знаєш українське? А ти знаєш? Та їлі кожне своє споткання, винік бачення не мав знання. Що це означає? Ну, кожний ховав своє побачення, щоб ніхто її не бачив. Ми знайшли себе. На англійській мові ми вивчали пісеньки, ми співали пісні, ми вивчили граматику, не знаємо часи. Ми елементарне знання по-англійськи маємо і знаємо. І яка радість була для нас, що ми вже стали ніби артистами. Почали співати пісні і ще на сцені. Комп'ютерну науку опановували 60 студентів університету. Зі студентами, власне, факультету основ володіння оргтехнікою працювати було взагалі не важко. Це люди, в яких є бажання вчитися, бажання освоювати техніку, комп'ютери, планшети, мобільні телефони. Оскільки у багатьох з них діти працюють за кордоном, проживають за кордоном, вони хочуть з ними постійно спілкуватися, бути на зв'язку. Ось, миша, це така пластмасова штука з довгим дротиком. Бачиш, подьоргай її, і стрілочка буде рухатися. Зарухалась? При мене нічого не дьоргається. Так, певно, цей комп'ютер не бачить мишу. Ось так під звуки Хмельницького муніципального оркестру завершився перший випуск Хмельницького університету третього віку. Його слухачі мали змогу безоплатно навчатися у рамках програми піклування на 2017-2021 роки. З міського бюджету на рік, на півроку було виділено 360 тисяч гривень, на цей рік 700. Навчання одного нам обійшлося, обходилось 57 гривень в місяць. Це невеликі кошти для міста, але дуже великий результат для тих людей, які ще потребують підтримки їхньої активності, мотивації. Впродовж року студенти університету третього віку навчалися на 10 факультетах. У вересні стартує новий набір слухачів. Ми продовжимо нашу розмову про те, які можливості є в пенсіонерів нашого міста. Якщо у вас є запитання, то телефонуйте за телефоном, який бачите на екранах, або дописуйте у соцмережі Facebook, і ми озвучимо наші гості питання тут у ефірі. А пані Ірино, а ви розкажіть, на цей рік щось зміниться?
Так, ну, по-перше, буде другий курс. Минулого року був один лише курс, тепер буде другий курс, на що і слухачі теж пишуть заяви. На ті факультети, які вони вже ходили, вони мають можливість піти на другий курс. Змінюється, збільшується кількість факультетів, тому що є бажаючі володівати новими напрямками, тих, яких не було в попередніх періодах. Це історія України, безпосередньо Київської Русі, трипільська культура, мистецтво, дизайн, малювання, хоровий спів, фольклор. На ці теж є нові групи. Ну, взагалі в нас факультети формуються по бажанню слухачів. От є якийсь інтерес, будь ласка, приходьте, якщо набираємо групи 15 чоловік, набираємо цікавого викладача і розпочинаємо заняття. У нас от є декілька чоловік, ми не можемо зібрати групу навчання гри на гітарі або групу туризму. Да. Так що я запрошую, користуючись нагодою, якщо є бажання, наберемо 15 чоловік, та зможемо сформувати таку групу і розпочати навчання. Але є трошки обмеження. Якщо минулого року слухачі могли відвідувати одночасно декілька факультетів, то на цей рік, в зв'язку з великим попитом, ми обмежуємося лише двома факультетами. Тобто одна людина може вибрати якихось два факультети, і не більше. Тому що і фінансові можливості, і такі матеріально-технічні можливості. І хочеться більше залучити, ну це ж наша основна мета, більше залучити людей, щоб вони спілкувалися і розкривали свої творчі напрямки, які не вдалося по всьому життю. До речі, факультетів багато. От хоча б коротко розкажіть про ті, які вже є і які працюють. І розкажіть, а який найпопулярніший був минулого? Найпопулярніший – володіння, основи володіння оргтехнікою. Ви вже в сюжеті бачили, наш викладач Коля розказав це детальніше. Я не буду на цьому зупинятися, це вже всім зрозуміло, які можливості даються. Причому викладання в нас відбувається так, як для людей старшого віку, не так, як звичайні курси, які є пропозиція в місті Хмельницькому, що там свої темпи, свої завдання. От, не буду на цьому зупинятись. Далі йде по такі попиту великому, це англійська, німецька, польська мови. Для нас теж це було дивно, але це дуже добре, тому що безпосередньо вивчення мов, воно розвиває мозок, не дає зупинятись. Так, я не буду детальніше ще говорити, наскільки це великі ризики є вже в такому похилому віці, то якраз оту от всі такі хвороби старчість, як ми називаємо, вони відсуваються на задній план і їх надалеко. Так, да. Правознавство. Ну, життя дуже стрімке, змін законодавства багато, люди не можуть зорієнтуватися. У нас на факультеті вони можуть, тому що не йде така програма, яка от звичайно, от вона встановлена, ми маємо вичитати. Ні, ми не підпорядкуємося Міністерству освіти, ми не дотримуємося цих програм, а ми безпосередньо на потребу людей. От які зміни? Досконало пенсійне законодавство, будь ласка, пенсійне законодавство там. По комунальних питаннях, будь ласка, от. Тому і сама програма формується під попит, під бажання слухачів безпосередньо в цій групі. Психологія. Психологія дуже цікаво вийшло, у нас було декілька груп. От я вважаю, що саме факультет дав такий поштовх для збільшення кількості саме волонтерів, яких ми залучаємо для організації роботи в терцентру. Тому що наша штатна чисельність, ми бюджетна установа, вона обмежена, але люди вже десь отримавши, мабуть, якісь знання щодо спілкування, десь по-російськи розкріпостілість. І ми вже маємо такий резерв волонтерів, якими ми можемо організовувати заходи дозвілля, які потребують наші слухачі. Це одне із таких напрямків. Тут от є конкретні приклади. Ну, крой, пошиття та ремонт одягу. На жаль, сюжет про наш такий випуск капустик не попала демонстрація моделей, які пошивали безпосередньо рік навчання і вже пошили наші слухачі. І от в самому такою... Ну, вважаємо досягненням, у нас ходив один чоловік, який не пропустив ні одного заняття. За цей час він пошив джинси своєму онукові і спідничку своїй онучці. Він це демонстрував от на нашому капустнику. Ну, а те, що цей факультет дає навики абсолютно зі старих речей щось творити, то це я про це не буду говорити. Тут нас це можна оволодіти цими навиками. Хореографія. От хочу дуже відмітити. От здавалось би, хореографія, рухливий такий. Ми взагалі думали, не знаємо. Ви знаєте, в нас декілька груп, у нас не одна група. І така настільки мотивація, навіть є одна слухачка, яка працювала своє життя в Домі культури, і вона ні разу не була на сцені. А тут вона на сцені, не просто на сцені, вона танцює.
І якщо це от, мене зрозуміє, то цінити вода результати. Якщо люди хочуть виступати, вони, по-перше, не посоромились вийти на сцену. І вони далі вони ставлять перед нами вимоги. Візіть нас, ми будемо десь виступати, ми будемо показувати. Да. Я думаю, що це немало. А не вже не кажучи про спілкування, про знайомства, про згуртованість. І якщо навіть в тій групі ходити навчатись і згадувати молодість, дитинство, студентські роки, це теж непогано. Ну, основи збереження здоров'я теж тут не потрібно коментувати. Ви бачили, сюжет почався з сюжету одної з гімнастик китайської, які володіють. Там не тільки лекції йдуть, там і практичні заняття. От. Таким чином. Багато ви розповіли, але все ж таки, окрім попиту, чим ви ще керувались, коли розробляли от програму? Керувались досвіду роботи. Бачили, яка є потреба. Пропонували. Перед тим ми робили, хто може теж спостерігав за передачами, така одна з рекламних заходів назвати, у нас була «Стилі вік», показ моделі, які виготовили працівники спільно з нашими підопічними. І під час цього заходу ми теж розповіли, які от напрямки ми бачимо, що була би потреба. І відповідно, провівши таке анкетування, ми визначили, що да, це буде потрібно. І от у нас склалося. От, до речі, якщо про це згадувати, ви сказали, що є навіть чоловік, який ходить і навчався шити. А от взагалі, скільки кого більше, жінок, чоловіків чи хто? Ну, звичайно, так життя влаштоване, да, що в такому віці, навіть по статистиці, більше жінок. Але в нас є чоловіки. Співвідношення десь 1:4. 1:4. Так, да. Навіть на хореографію у нас один чоловік ходив. Правда, виступати він не пішов, але на заняття ходив. От хореографія користується попитом. Які, що танцюють? Ну, хореографія, можливо, це трошки таке, знаєте, велика планка, це назва. Ну, це звичайні танці. Танці рухливі, рухливі, не тільки повільні, вальс такі. На меті в нас стояло те відновлення старих танців. Краковяк, полька, бабочка, танго, все, що було в свій час. У цьому році вдалося декілька вальсів. Яблочко танець володіли, навчились, і ритмічний танець з елементами самбо. Отакий був показаний на капустнику, на випуску. От. Ну, в слідуючому році будемо братися за щось інше. Але основне, що жінки рухаються, не тільки жінки, але й чоловік. Жінки рухаються, вони хочуть ходити, вони хочуть більше, ніж одне заняття. І, мабуть, це буде один із факультетів, по якому буде більше, ніж одне заняття на тиждень. На наступний рік це теж таке нове, додаткове. От. Так що ще раз запрошуємо всіх. Які вимоги ставити все ж таки до викладачів? Адже це, ну, така категорія, до якої все ж таки треба підхід мати. Да, це одні з таких ризиків, за які ми найбільш хвилювалися, що підійшли викладачі. І ми попереджували, якщо пройде декілька занять, і люди будуть або незадоволені, або буде низька відвідуваність, або ну, там інші скарги, ми зразу кажемо, ми будемо прощатись. Тому ми навіть угоди укладали на невеликий період. Але ви знаєте, так склалося, що ні одного ми не замінили за весь рік. Викладачі зрозуміли наш напрямок, тому що у нас не стоїть на меті високі оцінки. Ми взагалі оцінки не ставимо. Оцінки і контроль знань у нас відсутній. Нам, щоб людям було цікаво і була відвідуваність. От. І коли викладачі, от навіть на випуску, вчитель основ володіння оргтехнікою, говорячи з міським головою, сказала, що вона в захваті, тому що ж таких учнів в неї за все життя не було. До речі, ну, цей університет, це взагалі він був за ініціативою міського голови Семчишного Олександра Сергійовича. Він запропонував, давайте спробуємо. І він був ініціатором про виділення коштів, тому що це за рахунок міського бюджету. От, тому, ну, от. А як фінансується? От, в програмі, як було сказано, в сюжеті є програма піклування по соціальному захисту напрямки. Одним із пунктів є надання соціально-педагогічної послуги в університет третього віку. І таким чином проходить фінансування. Ми в рік, зараз оцей рік, ми будемо вкладатися в 420 тисяч. Це зарплата викладачам плюс забезпечення матеріально-технічної бази. Тому що були спочатку старі комп'ютери, зараз вже в нас нормальний комп'ютерний клас. Ну і решта пристосувань, які потрібно для безпосередньо виконання дій. От, наприклад, крої шиття, там, праска, швейна машинка, безпосередньо на нашій території. Для студентів навчання повністю безкоштовно? Для слухачів, для всіх наших саме мешканців міста Хмельницького навчання безкоштовне. Вже скільки заяв маєте на сьогодні? На наступний навчальний рік, який почнеться з вересня місяця, вже на сьогодні є 400 заяв.
От. Ну, можна сказати, що нам і цього достатньо, тому що як порівнювати з попереднім роком. Але якщо от вже можна сказати безпосередньо глядачам вашої програми, вже така буде як бонус. Угу. Ще будемо приймати заяви. А взагалі, наскільки розрахований сам заклад? Навчальний період такий, як і всіх навчальних закладах. З вересня по травень. Правда, ми з 1 вересня безпосередньо не розпочинаємо заняття, тому що ті викладачі, які нас викладають, в них є основне місце роботи, і в них на 1 вересня ще ні в кого немає твердого розкладу основного місця роботи. Тому ми десь з 15, з 20 вересня починаємо заняття. А я ще питала, скільки чоловік може вмістити сам центр? Є якісь... Ну, якщо ми на сьогодні забезпечили для 780 навчання, але це буде один раз в тиждень, то буде трошки ця цифра загальна нижче, тому що буде подвійні заняття, і вже більше є слухачів, майже всі слухачі хочуть не один, а два факультети. Тому, але це не менше 400 буде однозначно. А відмовляти все ж таки будете? Будемо відмовляти, так. Да. Ми цей рік створили приймальну комісію для вирішення питань, щоб людям можна було більш доцільніше відмовляти аргументовано, щоб не одна особа приймала рішення. І знаєте, як от скаржитись було, приклад, на одну, а таке колегіальне рішення. От, тому, ну, я думаю, ми знайдемо вирішення питань. Якщо вже дійсно буде дуже багато людей, ми от ставимо свої пропозиції, просимо міську раду, тому що є дуже багато побажань організувати такі навчання по мікрорайонах міста. Не всі можуть добратися до нас на виставку. Якщо нам будуть надані приміщення, вирішиться це питання, будуть надані додатково, то ми зможемо організовувати це по мікрорайонах міста. Тоді ще більше буде. Але все ж таки розкажіть нашим глядачам, хто і як може стати слухачем? Слухачем університету третього віку міста Хмельницького може стати будь-яка особа, яка досягла для жінки 55 років, чоловік 60 років. Звернувшись в Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування, який знаходиться Перемоги 7А, заповнивши бланк заяви і надавши копію посвідчення пенсійного і паспорта, і все, і більше нічого не потрібно. Тоді вашу заяву розгляне і в заяві вказавши факультет, який би вам цікаво було відвідати. Відповідно, десь пронумерувавши, що якщо в першу чергу, які би ви хотіли відвідати. Потім приймальна комісія розглядає, і по телефону повідомляється група, який час навчання буде. Все ж таки, хотілося, щоб ви ще розказали більш детально про тих, хто вже є слухачем або випускником університету третього віку, аби от як це навчання все ж таки вплинуло на самих випускників. Що додало? Ну, от є в нас одна слухач. Я без їх дозволу, вибачте, не буду називати прізвище, але я думаю, кожен себе впізнає в моїй розповіді. Вона до нас прийшла, спочатку записалась англійські основи володіння електротехнікою і психологія. Хоча в школі вивчала німецьку мову. Да, тут пішла на англійську, таке комп'ютер, там термінологія і все. Походивши місяць, сказала, ні, англійський я не потягну, але на основі ортехніки, придбавши ноутбук для себе, да, і психологію, вона таки далі ходила. Подивившись, роздивившись, знайомившись з роботою терцентра, ну, як правило, я от не сказала, більшість наших слухачів, коли відвідують терцентр, вони потім отримують і інші послуги терцентру, тому що не всі знають, чим займається, а таким чином теж пішла така оголошення про нашу роботу, вони залишаються в нас ще чимось займатися. Або в ЛФК, лікувально-фізкультурний кабінет, або фізкабінет, або ходять до нас на будь-які наші заходи дозвілля, які от ми проводимо. Так от, про яку я цю поважну жінку кажу, вона в нас вже настільки, що вона стала організатором багатьох масових заходів, які ми проводили. Наприклад, Масляна, якщо ви бачили, перед Великим постом ми проводили. Далі ярмарка доброти. За свої абсолютно кошти зекла велику кількість пірожків, понад 200. І калачі, і пиріги, і принесла, і це ми все роздавали, пригощали всіх інших. І фактично вона на сьогодні, можна сказати, одним із керівником, потім об'єднавши, створивши гурток «Сяйво душі», де от продовжується спілкування таке широке, організація свят. Більш того, що вони в нас, цей гурток, стали як берегинями українських народних традицій. Так.
вони шукають те, що самі не знають, згадують те, що в них було в попиті в дитинстві, і відновлюють це. Ми це фіксуємо, записуємо, показуємо, розглядаємо, тому що у нас кожен із заходів дозвілля, я вже трошки пішла в сторону, це не тільки університет, це вже робота терцентру, ми обов'язково, наскільки ми можемо, на яке в нас є обладнання, ми фіксуємо, записуємо, а потім в нас йде розбір польотів. Да. І кожен себе бачить на екрані, у нас навіть ми цей рік фотосесію проводили. Да, тому що ми готували різдвяний бал Шапо, і перед тим ми капелюшки демонстрували. Там от ті, що в нас вже в програму не входили, там зимовий одяг, зимовий капелюшок, ми зробили фотосесію, потім просто демонстрували на екрані. От, тому от стають люди організаторами, поданням ідей, тому що в нас не стільки велика чисельність в терцентрі, щоб ми могли це брати тільки своїми силами, нашими працівниками, тому що в нас соціальні працівники, які надають допомогу соціальну, а вже от то, що потрібно людям, хоч, мабуть, ну, не менш важлива послуга організації дозвілля, ніж якась будь-яка інша допомога матеріальна. І от що ми, цю мету ми теж ставили, щоб винайти таких волонтерів, які будуть брати на себе цей кусок роботи, які ми не зможемо робити, а ми тільки можемо там. Затверджуємо, спільно організовуємо. Це один із прикладів. От приклад, у нас є, хочеться сказати, молодий чоловік, хоч і не молодий чоловік, але, я думаю, приємно говорити тим. Людина, яка викладала англійську мову. І от щоб пішов на німецьку мову. І якщо ви теж сюжет не попали, на студентському капустнику була кукольна вистава, лялькова вистава, де демонстрували жарти німецькі з ляльками. І оцей чоловік, він все життя був викладачем англійської, а зараз от пішов на німецьку, теж від фетологів. Це теж для нього розвиток. А подивитися, як от співали. Співали, згадували, ну от ми над собою поставили перед собою завдання на наступний рік більш проспівати репертуар. Ну, я не знаю, як правильно не назвеш гурт, такий в нашій молодості був Beatles англійський. У нас навіть на капустнику Yesterday пісня, яку ми всі разом співали. І далі ми отак будемо оволодувати репертуаром. Окрім того, що все ж таки отримують знання, зразу є де їх застосувати, оці, і ще їх гарно провести. І забезпечити такі приємні хвилини і собі, і іншим. Ви б бачили ці репетиції. Я кажу, ми отримуємо масу задоволення, навіть спілкуючись на репетиціях. Ці жарти, ця молодість, ця рухливість. Ну, приходьте до нас. Ви теж будете це відчувати. Дякую, пані Ірино. На такій ноті ми будемо завершувати наш ефір. Я нагадаю всім, що у нас сьогодні була Ірина Ковальчук, директор Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування. Вам ще раз дякую, нашим глядачам теж дякуємо за увагу. І завтра з новою темою дня о 19:20 зустрінемося знов, а в п'ятницю в звітах наживо для всієї громади буде звітувати мер Кам'янця-Подільського Михайло Сімашкевич. Отож, готуйте ваші питання і до наступної зустрічі.